Гривня дешевшає третій день поспіль. Сьогодні на міжбанківському ринку курс перетнув позначку 8,20 за долар. Напередодні торги зупинилися на цифрі 8,17, а ще їх довелося закрити передчасно. Адже ніхто не запропонував валюти на продаж. Національний банк теж не втрутився у ситуацію і дозволяє гривні девальвувати. В Нацбанка є кошти, головне, щоб він це зробив. Він може це зробити, втримати курс на прийнятному рівні і панікувати, що курс буде 12, не треба.